Вітаю глядачів. Було б колись за часів Радянського Союзу об'єднання Совінтеравтосервіс. На початку 80-х років за замовленням цього об'єднання було збудовано кілька вантажівок, вантажних евакуаторів на шасі повнопривідного КРАЗ-255 з обладнанням шведської фірми БРО. Таких евакуаторів було мало, всього кілька штук. Ось, і ось така моделька, новинка нашого автопрому. Ми її зараз подивимось. Так, давайте глянемо спереду. Фари йдуть окремими детальками, значок на капоті окремими деталькою. Так, бампер. Разом з цим суцільний. Дзеркала такі з гуми зроблені, м'ягенькі, щоб не поламалися. Щітки лобового скла окремою деталькою. Все решта, габарити, повторювачі поворотів на крилах, вилиті разом з крилами. Сама кабіна металева, а все решта крила і кузов пластмасовий. Салон, як завжди, чорний. Так, тут ще окремі детальки йдуть, ці блимавки жовті. Так, в ній підноситься оцей гак, евакуаційний лебідка, тут опускається. Тут запасне колесо, циліндр пластмасовий. Тут імітація лебідки є. Ось так згори він виглядає. Задні стопи вилиті разом з кузовом, просто профарбовані червоною фарбою. Диски зроблені непогано, і передні, і задні. Гума така простенька, як в нашого автопрому. Тут навіть в мене переднє колесо, тут гума якась біла, вже біліє. Там буде, напевно, видно. З часом, по можливості, я постараюсь замінити шини на харківську гуму. Я вже в КРАЗі баласному тягачі замінив шини, вже поставив харківську гуму. Наступний я буду по можливості в цьому міняти. Так, давайте знизу подивимось. Низ пророблено, як все традиційно. Досить непогано. Видно передній міст, кардани, задні мости, імітацію картера двигуна, коробки передач, роздаточної коробки, імітацію газовивідної системи, ресивери, імітація. Тут є напис знизу англійськими буквами КРАЗ-255В евакуатор. Масштаб 1,44 Made in China пише. Ось такі тут написи. Сервіс евакуатор СІАС.
Ось такий досить цікавий евакуатор, гарна моделька, новинка. Я таких раніше не бачив і не знаю, чи якась фірма ніби вже випускала раніше, чи SSM, чи ще якась, не пам'ятаю, але дуже мало їх і було. Так що добре, що наш автопром випустив таку модельку, тільки би ще якісніше, бо вони бачать, чим далі, тим роблять моделі простіші і не такі якісні. Давайте подивимось ближче. Сьогодні на огляді була новинка від нашого автопрому. Евакуатор на базі КРАЗ-255Б. Дякую за увагу. До зустрічі.